пока идет обстрел, мне, в принципе, надо оттуда. Вот туда, там, если видно будет, короче, там школа. Но туда, блядь, прилетали, поэтому буду ждать. Це відео 29-річний Анатолій Антонов, командир розвідувального взводу, відзняв у Бахмуті кілька днів тому. На Донеччині боєць провів останні 5 місяців. Готуватися ж до нинішньої війни почав понад 10 років тому. Рік 10-й, 11-й, я не знаю чого, але нам тоді дітям вже було зрозуміло, що буде війна, і вона буде велика. Свій перший бойовий досвід також на Донеччині Анатолій отримав у 2014-му. Тоді у складі добровольчого батальйону вирушив у селище Піски. Це склало таке досить велике враження, довго від цього відходив, хоча нічого страшного для мене тоді там не відбулось. Одразу ж після початку повномасштабної війни пішов до війська добровольцем. На Донецький напрямок підрозділ Анатолія вирушив після служби у Чернігівській області. Спочатку, згадує, був Торецьк, Майорськ, Часів Яр, Український Нью-Йорк, невдовзі Бахмут. Натуральний постапокаліпсис. Наверно, надо шукать, де подзаныкаться. Нема, допустим, 5 хвилин в місті якоїсь тиші, крім якихось проміжків вночі. А так, стволка 120 мм, 152 мм, міномети усіх калібрів, що в них є. Недооцінювати їх точно не треба. Навіть ті ж самі, якщо це мобік прийшов і він нічого не вміє, через місяць він, якщо це людина мотивована і здатна навчитись, він буде все вміти. Дуже матьорі бувають. Там є якісь алкавагнери, які-небудь алкамобіки, а є дуже матьорі. Найболючіші моменти служби на передовій – втрачати друзів, говорить боєць, і не мати можливості евакуювати тіла. Їх фізично немає можливості забрати, а ти приїжджаєш повз тіла і розумієш, що десь сидить жінка, дитина, і це їх близький. В іншому служба на передовій – це бойова рутина, розповідає боєць про спеціалізацію власного підрозділу. За місяць війни, говорить, доводилося і стріляти, і на штурм ходити. Втім, більшість часу йде на спостереження. Ти сидиш, дивишся в посадку, з якої 99% часу нічого не відбувається. Але оцей 1% тобі треба бути на чеку і просто встигнути побачити. Нині чоловік приїхав у 5-денну відпустку до батьків, дружини та доньки, які днями виповнилося 2 роки. Інженер за освітою, чоловік має плани на майбутнє. Говорить, із кабінетною роботою вони не пов'язані. У світі багато приватних компаній, які будуть залюбки розривати Росію. Поїду, може, угнітати ванюшок на приватній основі. За кілька днів боєць має повернутися на позиції у Бахмут. Тим же, хто тільки збирається вступити до лав Збройних сил, радить шукати друзів та якомога більше тренуватися. Коли людина розуміє, на що вона прийшла, що йому треба робити, що йому робити після, тобто, щоб не було травм потім, треба готуватися завчасно. Власну ж мотивацію воювати озвучив так. Треба відбити свої території, перейти кордон і піти уничтожати цю країну далі. Бо ми воювали з ним, мабуть, років 500, і я не хочу, щоб мої потомки воювали ще років 500. Треба добивати, що. Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Сергій Коваль. Суспільне новини Суми.